Учасники цьогорічного ЗНО з Житомира отримали максимальні 200 балів 4 предметів – англійська мова, математика, біологія, українська мова та література. 20 липня журналістам «Житомир.Інфо» вдалося поспілкуватися з 2 абітурієнтами. Анна – українець, закінчила Житомирський ліцей номер 25. Їй вдалося набрати найвищий бал з англійської мови. Інші предмети також здала на високі бали. Ретельна підготовка та трохи везіння, говорить дівчина про свої результати ЗНО. Переважно я самостійно готувалася, тому дистанційне навчання ніяк не вплинуло на мене. В принципі, я б навіть сказала, що це позитивно на мене вплинуло, адже я сама люблю сама вчитися, сама читати книжки, додатково якусь літературу, дізнаватися для себе більше правил, більше нових слів. І так само, я думаю, що це дуже допомогло мені. Попри те, що дівчина має хист до іноземної мови, життя планує пов'язати зовсім з іншою професією. Мріє стати архітекторкою. Анна дала кілька порад, як здати успішно ЗНО з англійської мови. Вчити дуже багато нових слів. Я розумію, що словник записувати – це дуже нудно, як нас вчили в перших класах, але це реально дуже допомагає. Це дало мені велику перевагу на ЗНО. Також, якщо у вас слабке аудіювання, то я раджу слухати аудіювання. Дуже багато цікавих відео на Ютубі є. Писати багато текстів, лист до друга, що складаєш 14 балів, і їх неможливо просто так втратити. А ось Андрій Журавльов закінчив Житомирський міський ліцей номер 1. Він єдиний учасник Житомирської області, якому вдалося набрати максимальні 200 балів з математики. Але спочатку іспит хлопця оцінили нижче. Спочатку мені поставили 198 балів, тому що мені зняли 2 бали на останньому завданні. Я не знаю, чому так сталося, але я був дуже розчарований. Я одразу надіслав свою роботу своїй вчительці, вона її подивилася, сказала, що Андрій, я не знаю, що тут не так, подавай апеляцію, будемо розбиратися. Я навіть сам особисто поїхав на її розгляд в Київ. Вже на розгляді мені пройшлися по всім критеріям, які там були, сказали, вийшла якась помилка, вибачаємось, вітаємо з 200. Іди, не заважай працювати. З репетитором не займався, набрати 200 балів вдалося завдяки шкільній вчительці, говорить Андрій. Учням, які хочуть успішно скласти іспит з математики, радить розв'язувати задачі та слухати вчителів. Чесно, взагалі нічого. Взагалі. Я тільки сподівався ось на свою вчительку, яка вона давала дуже гарні знання. Якщо її уважно слухати і виконувати все, що вона говорила, ти здаш на 200. Можна взяти будь-який підручник з задачами і просто їх розв'язувати. Брати і розв'язувати. Якщо спочатку подумати, якщо одразу не можеш розв'язати, подумай годину. Може, якщо після години, якщо зовсім не терпець, то дивись розв'язок, а якщо так, то подумай ще день, другий. І ось саме коли ти ось так розв'яжеш цю задачу своїми силами, це тобі дасть найбільшу користь. Мрії у хлопця амбітні. Каже, хоче бути дотичним до розробки штучного інтелекту. Вступати планує до Київського вузу. Хочу вступити в КПІ. Це якби одна з моїх мрій. Я хочу піти на комп'ютерні науки. Тому що, по-перше, мені туди більше шансів поступити. Моя зацікавленість є в цьому, в нейронних мережах, ось в цих IT-технологіях, всіх новітніх. Тому що я точно знаю, що ось це, не пахане поле. Нагадаємо, у Житомирській області за результатами ЗНО у 2021 році 9 учнів отримали максимальні 200 балів, серед яких 2 з Коростишева та 1 з Бердичева. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.